З того, що я бачив, от коли їхали на Сєвєродонецьк, ми через Слов'янськ, Краматорськ, ну там дуже зручно оборонятись, і там до цього готувались. І багато офіцерів насправді казали ще на початку, мабуть, аж чи в кінці, коротше, десь там в травні мені казав, знайомий каже, що навіщо нам тримати за Сєвєродонецьк Лисичанськ, тут є офігенні рубежі, ой, вибачаюсь, да, то дуже класні рубежі оборони, це десь в Донецькій області, де Слов'янськ, Краматорськ. Ну, от. Ну, командування розуміло, що тоді було більш зручніше утримати нав'язані супротивником війська саме там на напрямку Луганському, для того, щоб на Херсоні ми бачили просування. Я думаю, що перспективи якогось у них успіху в Слов'янську мінімальні, абсолютно мінімальні. Ну, тому що Лисичанськ, ми самі відступили для того, щоб звузити фронт. Ну, у нас лінія фронту, всі розуміють, що це таке, з усіх сторін простілюється, авіація літає, наша не можна літати, дуже незручно, місто зруйноване, тому наші відступили з Лисичанська. Слов'янська інша історія, там будуть триматися, і там є за що триматись, і там до цього готові. Тому, ну, перспективи взяття Слов'янська мінімальні, але цивільному населенню, звичайно, треба виїжджати, тому що це для військових найбільша проблема, коли цивільні гинуть, поранені, забезпечення важке, тому, ну, на жаль, цивільним краще виїжджати, поки буде завершена оборона Слов'янська, і вже потім повертатись в місто.